Ну а чого не зробиш заради перемоги улюбленої футбольної команди? Напередодні матчу відповіді за вихід до чемпіонату світу музикант зі Швеції вирішив зарадити своїй команді. І на світанку влаштував концерт під вікнами готелю, де замешкали суперники збірна Португалії. Поліція такому виступу не заважала. Чи допоможе це шведам перемогти невиспаних супротивників, дізнаємося вже за півтори години. У першому матчі перемогли саме португальці з рахунком 1-0.